тижня в центрі Сміли біля магазину «Делікат» встановили нову огорожу. Хто, коли і навіщо? Ці запитання вперше минулого тижня одразу після появи нових архітектурних форм адресували заступнику начальника міського управління житлово-комунального господарства на профільній нараді. Вони заїзд не перегороджували, вони перегородили, щоб там постійно не стояли великогабаритні фури, які розгружаються в «Делікаті». Але які дозвільні документи давалися на це все? То на мене було звернення від голови ОСББ, не єдинежди, вона до мене зверталася, чи можна там встановити якісь обмежувальні заходи проти машин. Ну, є рішення виконкому, є ще рішення там прийнято, чи хто дозволив там встановлювати? На це рішення виконкому не треба, тому що ми не перегородили проїзд. Там проїзд є. Там з лівої сторони, виходить, фури грузять товари у делікаті, а з правої сторони там ніяка ж техніка не заїде. Ні з однієї, ні з другої сторони, між будинковий кріс там геть перегороджують. Правильно, я їм сказав, якщо тут перегороджують, значить вони там знімають все. Їм було це озвучено. Тобто вони вони це зробили лише для того, що коли там цього не було, цього таких парканчиків, там постійно стояло по 5-6 машин великогабаритних, які розгружались коло делікату. Не могли ні заїхати ніхто, не могли ні люди пройти, постійно жалувались. Будинок трошки в аварійному стані із-за цього, там постійна яма, постійне болото із-за цього, що там постійно фури розвертаються. Тобто все було зроблено тільки із-за цього. З магазином «Делікат» я спілкувався з власницею, скажімо так. У мене було конкретне питання, чого у них є рампа для вигрузки товару, вони нею не користуються. Ну, їм краще вигружатися там в проїзді. Переважна більшість смілян до встановлення такої огорожі поставилася схвально. Тут машина за машиною їде така. А він, мені кажеться, вже на скобках. І там машини, розумієте, через що? То люди почали скаржитися і все зробили. Зрозуміло. Тут машина стоїть, і там машина стоїть, і там кругом стоїть. А так тепер ці заїжджають, там підождуть, поки ці вигрузяться. Нормально. Керівник ОСББ телефоном запевнила, що усі дозвільні документи на встановлення даної огорожі є. У нас є дозвіл з управління ЖКХ на встановлення огорожі. Будинок є аварійним на сьогоднішній день. Ну, дозвільні документи у нас є по 45-му дому. Роботи виконані силами ОСББ незалежності 45. Ну, як там проблем ніяких немає. Там проблема є тільки з магазином «Делікат», який не ставить на розгрузку фури. Прохода немає, і за цього люди збунтувалися. А мало того, що тріщини по будинку, які йдуть, ну, це теж не результат. Це геть погано. Ну, тим паче магазин «Зайка», де тріскаються стіни, вікна, ну, це теж не є хорошо. Проїзд з іншого боку будинку на вулиці Незалежності обіцяють відкрити, аби за потреби туди могли заїхати швидка чи пожежне авто. Він буде відкритий, ми ще не встигли його зробити відкрити, там треба камінь убрати, техніка. Єдине, що ми хочемо зробити, ще там доставити пару стовпчиків, ну, щоб не було сквозного проїзду. Люди були ініціаторами, тому що в центрі міста вони і так живуть, але в будинку ставляться машини, де мешканці самі не можуть зайти. І тим більше будинок аварійний. Ну, це без всякого, 45-й будинок є на стяжках.